останнім часом в водах очистки дуже появилось багато різних менших засобів. Кальцій, власниця. Ну, в даний момент вони дачі очисні споруди не розраховані на очистку цього. Ну, наскільки воно впливає на річку, я думаю, що воно сильно не впливає. Але просто це для нас є додаткові проблеми, бо воно нам створює трудності, приїжджаючи до сушці мулу.